Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я зрішив і перед Тобою зло вчинив. То правий Ти в словах своїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї вив ти мені. Укропи мене і сопом, і очищуся, обмий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте сотвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духу владичному тверди мене. Кажу беззаконним, дороги Твої, і нечистиві до Тебе не вернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не мили Тобі. Жертва Богу від дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благолівням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські, тоді вподобиш собі жертву правди, приношення і всипалення, тоді покладуть на вівтар твій тиців. Алелуя, алелуя, слава тобі, Боже! Алелуя, алелуя, слава тобі, Боже! Алелуя, алелуя, слава тобі, Боже!